Але ти скажи, вони мені говорять, буде забутий персонально. Ні, але... Чому? Я знаю. Ні, але він про вічність співає, це факт. Ну він просто вже вмикав. Але він ж не набувався, ти проблема. Щоб то було... Але він, бачиш, туди якось співає завжди і тут. Ні, він рухається трохи. Щось. Я знаю. Я ще чув його, не знаю, Гіга там від цього, від дитинства я чув його, що є такий. Що є такий Вуйко. Так. Або я маю відос, який там був. І багато людей було. Але чого з інформацією? Ну, не подобається, може бути. Фіш мало було десь. А фіш... А то він з тою, як? З своєю дочкою. Ага. Це що, так? Це... Я тобі співав вчора? А, це що там було? Він пищає там цей час, значить. А людей бачу вану, правда? Ну, так речі було, так. Да? Це походу. Коли я гляну, як він тоді виглядає, він... Чуєш, я думав, у нього там прическа, бля. Це не Гіга, пацани. Це Гіга, як... Це двійник, це двійник. Я путаю з Бобля, не путаю з Бобля. Ні. Бобу, до речі, теж має приїхати 23-й, ти розумієш? А, Іво, ти знаєш, все золото світу, все золото світу. Ти знаєш таке? Є, є, цей сон, цей сон. І що там він ще співає? Золото Карпат, золото Карпат. Золото Карпат. На могилі Єврина. Єврина, два кольори, так? Ні, два кольори то... Чекай, два кольори то... Я любив вас усі, але найбільше любив забаву. От дякую. Гала вона біля тебе скраще. Не пиши.